Королівська гра «Слото Кінг» почалась. Депутат, який спростував мобілізацію в Російській Федерації за день до її оголошення 20 вересня 2022 року, знову пообіцяв, що в травні її не відновлять, звісно ж. Але очевидно, що навпаки. В Росії не оголошуватимуть другу хвилю мобілізації, як мінімум до літа, заявив голова Комітету Держдуми з оборони, генерал-полковник, відомий алкоголік Андрій Картополов. За його словами, цього не станеться за жодних умов. Мобілізації у травні не буде, каже він. У нас сьогоднішня система комплектування Збройних сил забезпечує виконання всіх завдань, які стоять перед нами в рамках спеціальної військової операції, так вони називають війну. Загалом він вважає мобілізацію пройденим етапом, але насправді мобілізація не завершувалася на території Російської Федерації з того самого 20 вересня 2022 року. Картополов дав зрозуміти, що новий заклик міг би знадобитися в разі війни з НАТО, хоча дивно, він же завжди вони кажуть, що НАТО і так проти них воює. Проте запевнив, що Росія починати і не планує. Це все вони, оці вражеські країни Альянсу. Там усі розповідають про те, що не дадуть нам перемогти, але це їхні проблеми. Ми все зробимо у штатній чисельності Збройних сил, наголосив він. 20 вересня 2022 року, за день до оголошення мобілізації, цей самий Картополов стверджував, що її не буде, і називав абсолютно невиправданими побоювання щодо цього. Він нагадав, що про відсутність таких планів неодноразово говорив президент вусатий, російський диктатор, а також його вусатий прес-секретар Дмитро Пєсков і багато інших політиків федерального рівня. Проте вже 21 вересня Володимир Путін оголосив мобілізацію, він тоді назвав її частковою. Насправді вона виявилася масштабною, всеохопною, всеросійською, в прагненні знизити градус невдоволення населення. Указ про мобілізацію діє досі, немає жодних підтверджень того, що його скасовували, тож її можуть і публічно поновити будь-якої миті. Про те, що це станеться у травні, раніше повідомляв зет-блогер, воєнний злочинець Володимир Романов. Цифру, скільки планується закликати, знаю, не озвучуватиму, писав він. Рекомендую підготуватись кожному. Екіпірування, медицина, фізика, якщо є свої підрозділи, нехай уже готуються, писав він. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський буквально минулого тижня говорив, що до 1 червня Росія має намір додатково мобілізувати 300 тисяч осіб. Джерела верстки опозиційного російського видання стверджували, що нові сили плануються кинути на захоплення Харкова, величезного нашого міста, який зараз росіяни бомбардують і фактично стирають з лиця землі. Однак в Кремлі, які раніше заперечують плани щодо проведення нової мобілізації, а очільник Міноборони, Мінаступлєній Шойгу назвав такі чутки повною дурістю. Тим часом майже половина росіян вважають, що другу хвилю призову можуть оголосити вже в найближчі 3 місяці. 11% респондентів заявили, що певно чекають на мобілізацію. Ще 37% відзначили, що швидше поділяють таку думку, показало березневе опитування Левада-центру. Сам Путін в грудні заявив, що після призову 300 тисяч людей восени 2022 року, хоча там їх було і більше, і масового набору так званих добровольців та контрактників новій хвилі мобілізації потреби, мовляв, немає. Однак після виборів близькі до адміністрації президента джерела вказували, що розповіли, що Путін, мовляв, відчув слабкість України через її невдалий контрнаступ і тепер готовий йти до переможного, зокрема, здійснити ще одну спробу взяти Київ. Раніше Шойгу говорив, що мобілізаційний ресурс країни становить майже 25 мільйонів осіб. Йдеться про тих громадян, які відслужили в армії, мають бойовий досвід чи військову спеціальність.